Здравствуйте, дорогие зрители! Сейчас я вам расскажу о коварном плане Даны вернуть Максима, а вы мне напишите в комментариях, хотели бы ли вы, чтобы Дана была с Максимом, чтобы Максим выбрал не Дашу, а Дану. Будет интересно узнать ваше мнение. А перед этим я вам прочитаю ее стих. Ты до себя меня привчаешь, Доторкаючись с середины, В тоби космосы переплетаются. Тобі стільки всього дивного ненавмисне мене впускаєш, віддаляючись, наближаєшся. Ти, як терпкий лимон до чаю, що без нього весь смак втрачається, ти до себе мене привчаєш, і я, боюсь, приручитись повністю. З головою у тебе пірнаю, головне не втратити совість. Нещодавно цей вірш Дана виклала в своєму інстаграмі. І чи не здається вам, що це спроба достукатись до Максима і повернути його? Напишіть у коментарях. Жду от вас пальчики вверх і до нових зустрічей.